Дизель поїзд ДПЛ-1. ДПЛ-1 розшифровується як Д. Дизель поїзд П. Поїзд Л. Луганський 1. Тип. Перший. Будувався з 2001 року до 2002 за одними даними. Або з 2001 до 2008 за другими даними. Збудований на Луганському тепловоз. Разом збудовано 6. Конструкційна швидкість 100 км за годину. Сам поїзд був зроблений для Карпат, але він не вміщався в тунелі ДПЛ-2. Відрізняється лише тим, що причеплений до 2Т-116, а ДПЛ-1 до 2М-62. ДТЛ-1. Дизельний тепловоз Луганський тип 1. Відрізняється лише тим, що його тягне з двох боків половинки 2М-62.